Капітальний ремонт Доволанівського узвозу розпочався близько 11 місяців тому. Але, як ви бачите, за весь цей час його вигляд істотно не змінився. За майже рік підрядники встигли відремонтувати два аварійних дореволюційних колектори, чим нещодавно вчергове похизувалися в мерії. Але при цьому інші, не менш важливі процеси і досі знаходяться на паузі. В управлінні ж капітального будівництва запевняють, все йде за планом. Фахівці успішно завершили реабілітацію колекторів діаметром 1300 та 1800 міліметрів. Паралельно оновили каналізаційні та водопровідні колодязі та 350 метрів магістрального газопроводу. Тим не менш, активні роботи на поверхні майже не ведуть. Поодинокі робітники вже декілька тижнів кволо готують основу для нової проїзної частини. Чиновники переконують, більше 70% робіт на узвозі вже виконані, а в тому, що процес затягнувся на довгий час, звинувачують рясні дощі. Більша частина зараз робіт, які виконані і виконуються, це під землею, які ми не бачимо. А активніше велися б роботи зовні, трішки було зміщення із-за погодних умов і не могли виконувати їх, дожі ці велися і так далі. А так все виконується і дотримуємося графіка. До курортного сезону 2022 року на узвозі має з'явитися оновлене дорожнє покриття. Це розвантажить транспортні затори з сусідніх вулиць, впевнені в мерії. Архітектор Микола Чепелєв налаштований менш оптимістично. На Доволанівському так і не вирішили проблему напівзруйнованих будівель. Рухатись там навіть по відремонтованій дорозі буде просто небезпечно. На цій вулиці нічого практично, крім місця для парковки, не з'явиться. Тобто ні нових зданий, ні нових функцій, скажімо так, туди ні нові жителі, ні нові працівники офісів, туди на цю вулицю не привлекаються. Ну, застройки вулиці нет як такової. Всього на благоустрій узвозу витратять майже 194 мільйони гривень. Закінчити капремонт Доволанівського, згідно з документами, мають до кінця наступного року. Віталій Гарнов, Олександр Пережилін, Карен Петікян, Перший міський.